дуже важко, і мені важко навіть насправді записувати це звернення, але це набагато простіше, ніж в нашій країні перетравлювати всю цю величезну кількість регіоналів, сепаратистів та мусорів, яку вона має сьогодні перетравити для того, аби хоч якось вижити. Всіх цих людей, хто покриває це мовники, чому така кількість розслідувань саботується, чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать. Чому? Що ви сьогодні зробили? Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху.